Так, ми все спостерігаємо дуже уважно. Але тим не менш, Петро Порошенко заснув. Ймовірно, стомився від перипетій навколо своєї ж персони і трошки подрімав посеред судового засідання. Відповідне відео з Печерського райсуду поширили представники засобів масової інформації. Користувачі почали додавати до кадрів веселу музику з дитячих мультфільмів. І соцмережі просто рясніють коментарями. Що існує такий кентавр, монстр, безвідомча слідча група, яка замість встановленої і передбаченого законом Кримінально-процесуального кодексу органу досудового розслідування.